На головній алеї міського центрального парку кипить робота. З лопатами в руках покарані правосуддям. Тут вони виконують громадські роботи, очищають від ожеледиці майданчик поблизу пам'ятника Шевченкові. Займатися благоустроєм їх зобов'язала Феміда, як кримінальне покарання або адміністративне стягнення. Такі види робіт не оплачуються. Якщо засуджені відмовляються від фізичної праці, суд призначає інше покарання, значно суттєвіше. Така трудотерапія має виховний процес, переконані пані. Це в основному люди, які засуджені за покарання невеликої тяжкості, санкція статей, які передбачає саме громадські роботи, а також люди, які притягнуті до адміністративної відповідальності, скажімо, за те, що їхали в нетверезому стані транспортними засобами. Фактор, що це і публічна робота, добре впливає на свідомість людей, які засуджені чи покарані додатково до покарання. Причетний до криміналу на добровільних засадах впорядковує довкілля. Більшість чоловіків, які лопатами прибирають засніжений парк, безробітні. Щодня по 4 години роботи і їхнє судове зобов'язання перед державою скасовують. Засуджені кажуть, таке покарання виконати простіше, аніж сплатити призначений штраф. Заплатив штраф, мені поміняли на громадські роботи. Це вже в мене третій день, в мене 50 годин до кінця місяця було працювати, то і все. Це мені не важко. Громадські роботи кримінально-виконавча інспекція визначає спільно з органами місцевого самоврядування. У переліку – комунальні об'єкти, які підпорядковані зеленому господарству, дорожньо-ремонтному управлінню та ЄРЦ. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на Важі.